Патріотизм. Чим для мене є. Наш засновник, блажений Едмонд Бояновський, який заснував згромадження Серг Службовичок eh, при Суїдів Марії непорошно Зачатої, говорив, що важливою цехою, яку ми повинні передати дітям, це патріотизм. Застановлюючись e, так глибше, чим являється для мене патріотизм? Я подумала, що взагалі так в дитинстві, в школі, то це якось мене не потягувало. Я знала, що я з України, що я українка, але живучи в таких теренах, де всі вважали, що, наприклад, поляки вони. Краще за українців, то кожен тягнувся, шукав якийсь там свій зв'язок з польським народом, щоб хоч трошки вважатися кращим. Тому в сьогоднішній час, коли зараз триває війна на Україні, кожен знає, ким є. І я, з одної сторони, дякую Богу за те, що. Ми знаємо зараз, ким ми є. Ми, ми українці. Я зараз на 100% вважаю себе українкою, і я дякую Богу, що народилася в цьому народі. Я хочу працювати тільки в цьому народі, тільки якось підносити рівень духовний також моїх співбратків, моїх українців. Да, я шаную шаную кожен народ, але Вважаю, не маю такого покликання до місійності, тому хочу, щоб мої брати українці, теж могли якось почутися, що ми теж народ вартий якоїсь цінності, маємо в своїй цінності, що ми не тільки можемо бути під кимось тільки не можемо бути під загарбниками, але ми можемо теж піднестися. Це показав, показав зараз Майдан, це показала теперішня війна, яка нас багато коштувала і коштує ще життів молодих людей, але також підняла наш патріотизм. Також мій особисто. Я вважаюся зараз українкою і ціную це в собі. Це саме більше, думаю, те, що навіть зараз малі діти виражаються цей патріотизм в тому, що діти знають гімн України. Це вже дуже багато. Знають, як його співати, співають його стоячи. Кожен знає, що таке вишиванка. Кожен шукає якихось українських письменників, стараються розмовляти українською мовою. так що... В кожному злі можна, який Бог витягує добро. Навіть через цю нашу війну неспокій Господь показав, хто ким є і хто ким чується. Так що слава Україні, патріотизм. Чим для мене єст?